світить, але не гріє. Так про зимове сонце казали наші пращури. Але це вже не актуально, адже небесне світило може тішити не лише око, але й гаманець. Про те, як користуватися електрикою і майже не платити за неї, і скільки коштує ваша енергетична незалежність в ексклюзивному матеріалі Павла Монахова. Василі Кисманчанки Оксани все, як у всіх. Працює телевізор, горить світло. Але від квартири середньостатистичного українця вона суттєво відрізняється. Адже електрика, яка живить усю цю побутову техніку та лампи, виробляється за допомогою сонячних панелей. Таку установку змонтували ще в листопаді минулого року, а днями її приєднали до енергосистеми Буковини. В нашій області це перша така станція. І, звичайно, обленерго, скоріше всього, також не все знало, не все розуміло. Нам прийшлося закони вчити разом. Пані Оксана 20 років прожила в Австрії. Тамтешній досвід з використання сонячної енергії вирішила втілити вдома, у Кіцмані. До минулого року встановити такі панелі на власному подвір'ї українцям забороняло законодавство. Тепер же користуватися енергією сонця може кожен. Потрібно тільки панелі, потрібен інвертор, який переробляє цю електроенергію, двосторонній лічильник, який веде облік як в один, так і в другий бік і все. Щоправда, обійдеться таке устаткування недешево – 9 тисяч євро. Все обладнання можна придбати в Україні. Встановлення і підключення займає тиждень. Станція виробляє електрику автоматично, без втручання господарів. І навіть у похмурі дні. У сонячні ж установка може генерувати до 10 кВт, каже експерт. Вона буде покривати витрати споживача, а надлишок електричної енергії, який буде генеруватися, він буде віддаватися в мережу і продаватися за зеленим тарифом. Сім'я Оксани Твердохліб споживає 3 кВт електрики. Решту продають обленерго. Вночі ж, коли сонця немає, енергію беруть з мережі. З урахуванням постійних валютних коливань і росту цін на традиційні енергоносії, окупитися ця побутова електростанція має впродовж 5-7 років. Але економічну вигоду від її використання пані Оксана відчула вже в перші місяці після отримання рахунків від енергопостачальної компанії. Коли побачили, що я використала, майже взагалі не використала від них нічого, вони кажуть, тут щось, напевно, скрутили. Я кажу, та ні, нічого не скручено, це вже сонце працює на нас. У перспективі станцію можна обладнати акумулюючими системами, аби у темний час доби використовувати накопичену вдень електрику. Крім цього, пані Оксана планує встановити електрокотли і прийти на трьохзонний тариф, щоб відмовитися від дорогого газу для опалення приміщення. Я навпаки хочу, щоб люди повірили в те, що у нас можна таке робити. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.